Прямому ефірі новини. Вітаю вас. Під колеса вантажівки Renault Magnum потрапила літня жінка. Від отриманих травм пенсіонерка померла на місці. Аварія сталася на перехресті вулиць Данила Галицького та Келицької. За даними слідства, наїзд на 77-річну жінку допустив 40-річний вінничанин. Аварія сталася на пішохідному регульованому переході. За попередньою інформацією слідства, вантажівка почала свій рух на червоне світло, забороняюче світло світлофора. Тобто в цей час ще був мигаючий зелений, пішохід переходила по регульованому пішохідному переходу, і в цей час водій дає пояснення, що він не побачив малого зросту перехожу. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції, вилучено відео з камер нагляду і встановлено, що жінка перетинала проїжджу частину по регульованому пішохідному переходу на зелене світло. Зараз на підставі зібраних доказів водія цієї вантажівки, 40-річного вінничанина, затримано. На 79-му році життя від важкої хвороби померла українська поетеса, заслужений діяч мистецтв України Ганна Чубач. Вона народилась у селі Плоске Мировано-Королевецького району. Про це повідомив головний редактор журналу «Вінницький край», голова Вінницької обласної організації Національної спілки письменників України Вадим Вітковський. Її творчість занесено до світової скарбниці «Література 21 століття». Поетеса – лауреат всеукраїнських літературних премій імені Павла Усенка, Марусі Чурай, Гулака Артемовського та міжнародної премії «Дружба». Вірші поетеси перекладено російською, англійською, німецькою, чеською, болгарською, угорською, монгольською та іншими мовами. Сьогодні в Україні кожен третій учень страждає від морального чи фізичного насильства. Аби протидіяти цьому, у Вінниці започаткували соціальний фотопроект «Стоп шкільний терор». Презентували його в обласному художньому музеї. «Не вдавай, що не бачиш» – такий слоган фотопроекту, який у Вінниці започаткував фотограф Костянтин Ревуцький. В експозиції представлено 10 світлин демотиваторів. Мета виставки – привернути увагу суспільства до проблеми булінгу. «Мені запропонували з Інституту дослідження екстремізму, і я одразу згодився і пішов від мене такий фідбек. Я вирішив залучити всіх – і діток, і дорослих, і вчителів, і всіх-всіх-всіх, щоб про це всі побачили. Діти вже знімалися в декількох і рекламах, і фільмах, тобто ці діти вже є акторами, вони досить професійно підійшли до зйомки». На фото – діти, які страждають від булінгу. «Про це не потрібно мовчати, про це треба говорити, цим треба займатися, це треба спілкуватися зі своїми дітьми в першу чергу. Тут новенький в класі, ось дітки знущаються з новенького, сміються, тикають пальцями, як бачите, літочки запускають, ось. А тут фотографія вже відмінник в школі, ну і як завжди історія України по голові, от якось так. Це вже така актуальна тема в наш час. Бачите, да, дітки-переселенці клеють сепар на клейку. Тобто, також є така проблема, коли ми вивчали булінг. Ось і кібербулінг». Відвідати виставку прийшла й сім'я Юхименків. Мама Олена та її 11-річна донька Даніела про булінг, кажуть, знають не з чуток. Більше року тому дівчинці діагностували хворобу Крону. Через знущання однолітки у мами стався серцевий напад. «Вони використовують тебе, вони проти всіх. Вони свою самооцінку піднімають вище планки своєї, вони насміхаються, вони починають показувати, що вони самі плавні в класі немає, вони в вулиці підчете. Коли починають говорити, що все, ти зараз не модно, так що ось з нашої території, ти вже, скажімо так, не в нашій стаї, ти вже не такого люблять». «Коли дитині говорять, що дивися, каже, якщо ротяку відкриєш, каже, то поки ти тут в школі на уроках сидиш чисти, типа в кавичках, каже, то твоя мама розіб'ється на машині, а ти лишишся повною сиротою. І моя дитина місяцями терпіла булінг, носила в собі цю інформацію, тільки просто, скажімо так, страждала внутрі фізично, її здоров'я і душевне, і за того, щоб мене не потеряв». Та говорити вголос про булінг замало, каже шкільна офіцерка поліції Олена Вотякова. Без письмової заяви батька чи матері поліцейські допомогти не зможуть. «Дуже часто діти звертаються після уроку зі своїми проблемами. Якщо бути дуже чесною, перший такий гучний для мене і
болючий випадок був тоді, коли дитина після лекції підійшла до нас і розповіла, що четверо її тримали і засовували в рота кнопки канцелярські. І вона перебувала в лікарні. А через що? Через те, що вона була іншого зросту. Дуже зацікавилася ця виставка, тому що в мене дуже багато знайомих, яких ображають, булінг. В школі нам неодноразово про нього розповідали, але, ну, розумієте, це вчителі, вони якось так розповідали, ну, там, булінг, там, що ми знаємо про булінг і все. Дуже прикро, що таке у нас відбувається. Свого дитинства я особисто за себе такого, ну, відверто не пам'ятаю, щоб, можливо, звичайно, що десь були якісь образи, але такого, щоб запам'яталося на все життя, то такого не було. Ну, можливо, це і на краще. Але коли слухаючи те, що розповідали, то просто стає страшно, бо в мене в самої маленька дитина 6 років, і ось на наступний рік він йде теж в школу. І, ну, не знати, як складеться доля, звичайно, хотілося б, щоб було все добре. Триватиме фотовиставка 2 тижні. Після цього її презентуватимуть у вінницьких школах. Ірина Ходра, Олександр Базюк, Анастасія Довбуш, новини ЮА Вінниця. У Вінниці відбувся міський чемпіонат з важкої атлетики серед юніорів до 20 років. Участь у змаганнях взяло понад 30 спортсменів. Виконували 2 вправи – ривок та поштовх штанги. Загалом у турнірі було 10 категорій. Більше розповість Дар'я Красовська. Олексій Жученко вже 5 років займається важкою атлетикою. На міському чемпіонаті виступатиме в ваговій категорії серед чоловіків до 89 кілограмів. Планує підняти штангу у понад центнер. Сили оцінюю нормально, хочеться підняти чим більше, а готувався просто щодень тренування і все. Треба бути зібраним, треба виходити на полмост і не боятися, і просто йти і робити. Загалом участь у чемпіонаті беруть 30 спортсменів віком від 8 до 20 років. Виступатимуть у 10 вагових категоріях. Виконуватимуть по 2 вправи. Найсильніших обиратиме журі. У його складі тренер вищої категорії, медпрацівник, секретар та суддя на помості. Спочатку ми робимо ривок 2 руками. Це така специфічна вправа в важкій атлетиці. Всі учасники проходять спочатку цю вправу, потім ми закінчуємо і розпочинаємо другу вправу. Це поштовх 2 руками. З цих 2 вправ складається сума, і по сумі двоборства вже розподіляються результати і розряди, які спортсмени виконали. Серед жінок першою на поміст виходить 18-річна Анастасія Безугла. Дівчина важить 45 кілограмів. Заявила, що підійме половину своєї ваги. Береш гріф, ну, широко, близько підходиш, щоб ближче воно легше витягується до верху. Заводиш і, ну, наверху. Почала я 20 кілограмів. Він виявився успішним, потім 23 теж, а 26, ну, не вдало. Серед спортсменів обрали по 3 переможці в кожній категорії. Їм вручили медалі, кубки та цінні подарунки. Дар'я Красовська, Юрій Добровольський, новини ЮА Вінниця. Це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Більше о 21:00, тоді побачимось. Хай щастить!